А ви отримували гроші за виконання депутатських повноважень за грудень? А яка це сума? 12, по-моєму. А як ви їх витратили? На сім'ю. На яку? На природу. А? На природу. На свою сім'ю витратили. Ага. Ну, а в смысле на свою? Ну, а, конечно, как? Ми потратили на бытовые разные вопросы. Трое детей.